І їдемо собі. Без показчика, бо це одна єдина дорога. Бачиш, там зайнято? Тому ми їдемо розвертатися, шукати місце для розвороту там далі. Тут плавнесенько заходь під бордюрчиком. Давай, їжджай. І підрівнюй під полосочку, бо ми будемо розворот робити. Клацай лівий. Так, поближче до розмітки. Так, стрічки тут немає, нас ніхто не обганяє. Поближче до знаку, до цього. Закручуй максимально, глянь з плеча, нас на них хірануть. І котись, не зупиняйся, котись постійно. Ножку на тормозі, але котись. Глянь справа, там нас не хірануть. І тут видивись отак от. Пройдем? Вроді проходим. Хорошо, нахил до керма в дзеркало. Дзеркало. Можна і вперед. Дзеркало. Можна і вперед. Давай. Без показчика вже. Все, він тут не треба. На базар вокзалі дублюєш, там як мінімум двічі. А тут просто спокійно. Тут теж без показчика, бо це одна єдина дорога. І давай, поїхали.